Об'єднати зусилля заради перемоги. На Яворівському полігоні у Старичах триває активна фаза міжнародних військових навчань під назвою «Три мечі». За підтримки Сполучених Штатів Америки, військовослужбовці трьох країн – України, Польщі та Литви – спільно відпрацьовують навички ведення бою. У навчаннях бере участь створена у 2014 році литовсько-польсько-українська бригада імені великого гетьмана Костянтина Острозького, скорочено «Литпол-Укрбриг». Навчання вперше такі, і ці навчання підкреслюють рівень навченості наших підрозділів, рівень навченості підрозділів наших партнерів. І ще ці навчання демонструють готовність наших партнерів спільно відбити агресію. До навчань залучили 1200 військовослужбовців та 200 бойових машин, зокрема бронетранспортери БТР-80 та гелікоптери Мі-8. Такі спільні тренування роблять Збройні сили наших країн сильнішими та більш обороноздатними. Відтак ми зможемо виконувати складні військові операції. Під час навчань військові успішно відпрацювали дві оборонні операції. Це другий день тренувань саме за такою програмою. Працював другий підрозділ, дуже важливий для нас. Відпрацьовували бої у міській місцевості, а також додали водні перешкоди. Зокрема, військові перетинали водойму на БТРах. За легендою, умовна країна-агресор наступає на сусідню державу. Завдання афілійованого підрозділу «Литпол-Укрбриг» – боронити її тирини та ліквідувати противника. Для цього військові здійснюють інженерну розвідку водойми. Крім того, підрозділи «Литпол-Укрбригу» відпрацювали елементи зачистки та звільнення житлових будинків у місті. За сценарієм, український підрозділ потрапив у засідку. На допомогу прийшли брати по зброї з 3-го Заможського батальйону 21-ї бригади Збройних сил Республіки Польща. Українські десантники на вертольотах Мі-8 здійснюють висадку на дах найвищої будівлі у місті, таким чином взявши її під контроль. Паралельно із ними польська піхота розпочинає зачистку населеного пункту, виявляючи та придушуючи логвища спротиву. Усі військові з української сторони вже мали досвід у зоні операції Об'єднаних сил, а це дає змогу зміцнити військову співпрацю Збройних сил країн-партнерів. У нас є чим поділитися з нашими закордонними партнерами. Ну а від них, оскільки стратегічний напрям України, він вибраний, ми рухаємося до НАТО, і цей процес він безповоротній, він прописаний в Конституції. Ми хочемо від них отримати всі необхідні знання, щоб відповідати процедурам і стандартам НАТО. Також у межах навчань на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки презентували новітні зразки озброєння та військової техніки Збройних сил України. Серед експонатів – спеціалізовані броньовані автомобілі «Варта» та «Новатор». Останній дозволяє переміщатися із великою швидкістю навіть у складних умовах. В цієї машини родзинка – це те, що вона створена на посиленому шасі, з врахуванням того, що вона повинна рухатися з умовною швидкістю 100 км на годину по бездоріжжю. Якщо казати про варту, то вона витримає все, що хочете, а якщо про новатор, у нього важко поцілити. Загалом навчання «Три мечі» матимуть 4 фази та завершаться 31 липня. Юлія Малеєва, Юрій Яворський, «Правда тут, Львів».